Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість, людина, яку, от правда, можна назвати словом, він не факт, що він погодиться, що я його так назву, але я з вашого дозволу так і назву, військовим експертом, тому що таких людей насправді є дуже мало, їх по великому рахунку можна перерахувати там на пальцях однієї руки, і то менше, напевно, особливо в публічному просторі, на відміну від величезної кількості різноманітної, не будемо поганих слів казати, ну, скажімо так, інфопошесті, яка займається просто вливанням різноманітного лайна в голову аудиторії. Натомість нинішній гість – це людина, яка говорить іноді дуже неприємні речі. Наприклад, на нашому минулому ефірі, який був в січні місяці, пан Костянтин мав сміливість чітко сказати, що доля Авдіївки, наприклад, уже вирішена і ніяких варіантів, скоріше все, не буде. Пам'ятаю, скільки прилетіло лайна за це і в нього, і в мене. Але, тим не менше, на превеликий жаль, так і сталося. І не тому, що ми цього хотіли, а тому, що це просто реальність. І або ти говориш, як воно є, або ти тоді не експерт, а це таким іншим словом треба називати. Коротше, ви вже, напевно, здогадались, друзі, у нас сьогодні в гостях координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Мешовець. Добрий день, пане Костянтине. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час і можливість. От, власне, хотів сьогоднішній ефір по великому рахунку, щоб ви розповіли докладно дуже цікавий черговий вашу розвідку, яку виклали з приводу того, що дуже всіх, звичайно, турбує на даному етапі. Всі прекрасно розуміють, що росіяни зараз знову набирають сил, ну, вони і так не зупиняються, але вони набирають сил для ще одного, ну, я не знаю, чи можна це назвати наступ, чи ще одну ітерацію наступу, це вже ви краще поясніть. І всіх дуже хвилює, де воно буде, тому що багато розмов, що підуть на Харків, то на Суми, то на Півдні. І, повторюся, пан Костянтин написав дуже круту розвідку, дуже цікаво про те, де він розповідає, як з його точки зору, що, як і далі з великою долею вірогідності може відбутися. Прошу, вам слово, пане Костянтине. Ну, я маю на увазі, писав свої тексти на акаунті в Фейсбуці, зважаючи на той, скажімо так, хвилю інформаційну, яка піднялася в просторі відповідно щодо так званого «большого літнього наступлення» російських військ. Ось в цьому контексті і певні висловлювання нашого Верховного Головнокомандуючого відбулись, і заяви певних офіційних осіб. От, тому в інформаційному просторі дуже так жваво зараз обговорюють перспективи цього наступу, де саме буде, коли саме буде. Ну, тому я, скажімо так, зупинюсь, скажімо, на найбільш вірогідних таких рисах, які будуть відзначати, на мій погляд, ці дії противника протягом кампанії 2024 року. Так, звісно, противник в рамках стратегії ведення війни, він, очевидно, буде прагнути добитися своїх цілей війни і, скажімо так, закінчити її якомога скоріше. От, досягнувши, звичайно, своїх цілей війни. Ми повинні в цьому сенсі розрізняти, що існують, скажімо так, офіційно декларовані ворогом цілі війни, і є дійсні цілі війни, які він прагне досягнути. От. Але очевидно, що в ході ведення цієї війни він навряд чи він вже усвідомив, скажімо так, що реальних цілей війни йому навряд чи досягнути, тому, на мій погляд, він буде прагнути офіційно декларованих. Я маю на увазі вихід на адміністративні межі Донецької, Луганської областей України. От, тому в рамках цієї стратегії він, очевидно, буде прагнути досягнути якогось позитивного для себе результату. Найбільш вирогідними напрямками, ну, зразу скажу, що масштаб – це навряд чи буде стратегічний наступ, стратегічна наступальна операція. Це, скоріш за все, буде операція оперативного рівня на одному з
скажімо так, операційних напрямків, оперативних напрямків. От. На мій погляд, це найбільш ймовірним є наступальна операція у бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Це програма «Максимум» для противника. І програма «Мінімум» – це ліквідація Вугледарсько-Курахівського виступу Збройних сил України. Ну от я, до речі, хотів тут спитати дуже важливий момент. Тобто, грубо кажучи, є ще певна ймовірність наступу якихось активних дій на Запорізькому напрямку. Ну, я вважаю, що продовження наступу у східній операційній зоні більш ймовірно. От хотів якраз спитати, напевно, ми зараз там більш докладно поговоримо про кожен з цих напрямків, а от, ну, чи можливе, скажімо так, проведення, ну, умовних там двох-трьох оперативного, скажімо так, масштабу операції, тобто, ну, умовно кажучи, продовження наступу на Часів Яр і на Костянтинівку, одночасний удар з бойка Авдіївки і одночасний удар з боку Вугледара для того, щоб, ну, типу, скласти нашу всю оборону в Донецькій агломерації? Ну, навряд чи. Це вони можуть спробувати, але я дуже сумніваюся, що на це зважаться. Існують певні, скажімо так, терміни, строки, на які противник сподівається досягнути. Це, ну, декларована готовність кінець весни, початок літа, але я думаю, більш ймовірно, реальними є це середина, кінець літа, тому що у противника є певні серйозні, скажімо так, складнощі з як з процесом формування резервів, так і з процесом оперативного розвертування ударних наступальних угруповань військ. Не можу не спитати про те, це постійно, зараз ми там більш докладно поговоримо, звичайно, цікава ваша думка, але, ну, там постійно ж ходять там чутки, не чутки, що от там джерела говорять, що все одно Росія в Сибіру, як завжди, продовжує там в східному своєму окрузі формувати якісь, я не знаю, як їх назвати, стратегічні резерви, будь-які там більше 100 тисяч людей, які, власне, і можуть бути використані для того, щоб, наприклад, спробувати нанести якийсь удар там, умовно, на Харківському напрямку, на Сумському напрямку. Я ж вам кажу, той, скажімо так, по тій інформації, яка в мене є, противник, ну, його резервний компонент, в тому числі стратегічний рівень, не буде оперативних і бойових можливостей, спроможностей десь ближче до кінця літа. Ну, до середини, до кінця літа, десь так. Тому ми можемо вести в цьому сенсі мову, я думаю, про наступ оперативного масштабу, ну, на одному з напрямків і серія, ну, як додаток, серія узгоджених по часу і місцю якихось активних наступальних дій на ряді ділянок та напрямків в рамках цієї операції на інших. До речі, пане Костянтин, це навряд чи буде у вигляді тотального стратегічного наступу по всім напрямкам і операційним зонам. Угу. От, до речі, вибачте, трошечки назад повернуся. От ви дуже цікаво сказали про цю от невідповідність між декларованими цілями ворога і реальними цілями ворога. Ну, тобто, ясна справа, що, звісно, враховуючи, що вони починали взагалі так зване СВО, з того, щоб там, типа, вся Донецька, Луганська область, яку вони визнали, була, типа, освобождена від українських нацистів, це понятно. Але невже, от ви думаєте, вони відмовляться від можливості, якщо така буде, вдарити, наприклад, наше промислове серце, забрати Дніпро, Запоріжжя і так далі? Тобто це ж їх головна мета. Вони відчувають, це не пов'язано з їх хотілками, це пов'язано з їх можливостями. Угу. Тобто, ви вважаєте, що, от, умовно кажучи, не дай Бог, там більш-менш, на жаль, у них буде успіх, вони за там. Звісно, вони хотіли б вийти над кордони з Польщею. Звісно. Вони цього хочуть, вони цього прагнуть, вони про це відкрито говорять. Але справа не в їх хотілках, я ще раз підкреслюю, а в їх спроможності. Ну, от давайте уявимо собі дуже негарну ситуацію, про які там у них, на жаль, їх спіткає успіх в якихось там моментах. І от захоплюють вони умовно Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Це дуже, я сподіваюсь, не дуже реалістичний сценарій. Ну, от уявімо собі, просто от в якості одного з там якихось теоретичних варіантів. Вони що, просто виходять на кордони Донецької, Луганської області і кажуть, ну все, далі ми не йдемо?
Далі будуть запропоновані перемовини, якісь, скажімо так, багато хто каже про корейський варіант, так званий, який зараз там переважає в точці зору західних еліт і таке інше. Ну, побачимо, це все одно вирішувати виключно народу України і його керівництво української держави, а не за великим рахунком, а не, власне, самим остаточно росіянам. Ну, нехай вони зупиняться, там візьмуть, зупиняться, спробують припинити війну. Ну, вона ж сама по собі не припиняється. Вона припиняється, коли є до того прагнення обох ворогуючих сторін. Зрозумів. Добре. Тоді давайте от одразу задам питання. Все одно, очевидно, всіх це дуже хвилює. Вони це дуже сильно накручують. Історія з Харковом, який дійсно, на жаль, зараз переживає таке враження знову, ну, в певному сенсі повторення, скажімо, першої половини 22-го року, коли там, ну, ні, тоді, звісно, було гірше, тому що тоді вони просто, у них арта стояла малої рогані і прямою наводкою била по Салтівці і не тільки. Ну, нічого, зараз вони все, що кожен вечір намагаються, там С-300, там Шахет, там навіть КАП, там ще якась фігня у ПМК, і воно долітає. Тобто, це чистий кошмарінг, вони прекрасно розуміють, що ніякого реального шансу наступати на таку агломерацію у них нема. Це просто тупо от психологічна спроба перетворити Харків на непридатне для міста для того, щоб жити. Це ж не підготовка там до якогось наступу, як дуже багато там люблять пороздувати на соцмережах. Ну, на мій погляд, це відбувається в рамках тої стратегії ведення війни, одним із елементів якої є прагнення створити в Україні гуманітарну катастрофу. Примусити місто мільйонник фактично евакуювати, ну, це напруження всієї державної військової інфраструктури країни, яка веде важкі бойові дії широкомасштабні на протяжному фронті. От, ну, ви розумієте, як це відіб'ється на загальному стані нашої держави і спроможності продовжувати широкомасштабну війну, якщо от Харків і прилеглі території, ну, потрібно буде евакуювати через активні масовані удари противника, повітряні, обстріли артилерії і таке інше, от, аби зберегти життя мирних громадян. От. Щодо наземної операції, ну, скажу так, згадайте, скільки військ, сил, засобів противник був вимушений стягнути на Авдіївський напрямок для того, щоб взяти Авдіївку. Скільки це зайняло часу, скільки це йому коштувало. Ну так, і це маленьке містечко порівняння з Харковом. Ну, в Авдіївку з Харковом так не порівняєш. Ну, звісно. Авдіївка – це менше, ніж район харківський. Зараз на Покровському напрямку діє окреме групування військ з сили засобів Центрального воєнного округу російського. Там 2-га 41-ша армія, окрема танкова дивізія, цілий ряд додатків. Для ще й головні сили 1-го армійського корпусу зі складу 8-ї загальновійської армії і таке інше. І це вони в досить вузькій смузі оперують, там від Терецька до, скажімо так, Первомайська. Тепер собі уявіть, скільки військ потрібно буде зосередити, за ще зробити це так непомітно для українського командування, та ще залегендірувати, так би мовити, їх там з оперативне розгортання цих угруповань. Однією наступальним угрупованням ви там не обійдетесь 100%. Там треба одночасно з цим і як мінімум дві зосереджувати. І кожна мінімум загальна військова армія з додатковими силами і засобами. Ну, я не думаю, що все це, ну, буде відбуватися, скажімо так, приховано, і це не буде якось виявлено своїм чином.
Ну, тут головне, на жаль, питання навіть не їх спроможності, а наші спроможності. Ми, звичайно, зараз там не будемо ні в які подробиці йти, але ви краще мене розумієте, що питання навіть не в тому, скільки у них сил, а скільки у нас сил. Скільки у нас снарядів, скільки у нас боєздатних бригад, скільки в цих боєздатних бригадах людей, ну і так далі, тому подібне. Тому от чому найбільша проблема. Вони ж сподіваються на наше виснаження, в першу чергу, це їх ставка. Можливо. Ну, це один із головних елементів стратегії, звісно, добитися виснаження противника. Ну, от, до речі, тоді давайте так, щоб без зайвих подробиць, і вас питаю, як вам здається, хто з нас, ми чи ворог, ближче до того, щоб виснажити свого противника? Давайте так тоді перефразуємо. Не знаю, я не буду братися за відповідь на це питання. Окей. Тому що треба аналізувати і оцінювати дуже багатий список факторів, порівнювати, це все відбувається в динаміці. Якщо такі питання задати, ну це на рівні Верховного головнокомандувача, ставки, це десь там так вирішують. Я не того рівня людини, щоб давати оцінку, хто там ближче до виснаження, ми чи ворог. Окей. Без питань. Тепер давайте, якщо можна, по цих от напрямках пройдемося, власне, і просто цікава ваша точка зору в плані, ну, в принципі, я ж кажу, кому треба, прям дуже точно ви можете прочитати текст пана Костянтина, там він все там прям з назвами там і так далі. Ну так, просто для розуміння. Давайте розпочнемо з півночі, умовно кажучи, Куп'янський напрямок, і потім донизу, аж до Херсону, трошки пробіжимося по кожній, скажімо так, ділянці. Що там відбувається і, скажімо так, які очікування. Ну от давайте з Куп'янського напрямку розпочнемо. Синьківка, наш любимий Лиман, перший, другий і так далі. Тобто, ну, територія, де рашисти, в принципі, в наступі активному знаходяться, коли там, ну, вважайте, з липня минулого року. Що там буде відбуватися, з вашої точки зору, під час оцих оцих подій, про які ви сказали? Тобто, вони будуть просто так само продовжувати намагатися створювати тиск, щоб ми не могли нічого звідти перекинути, але навряд чи перейдуть супервеликі, чи як от вам здається? Ну, противник провів там певне перегрупування сил засобів, там 47-ма танкова дивізія вела цілий ряд своїх підрозділів, вона повернула їх з Лиманського напрямку на Куп'янський. Я думаю, вони продовжать тиснути через Сіньківку на Петропавлівку, на східну частину Куп'янська і вздовж дороги Сватово-Куп'янська оперувати. Ну, там в районі Крахмального, Табаївки спробують знову зайти за правий фланг наших підрозділів, які там Котлярівку утримують. От. Ну, на першу Новосілку будуть рватися там і на Петропавлівку, це очевидно. Ну, частиною сил, я так думаю, зі складу першої танкової армії спробують на Борову пробитися. Наскільки реалістичною виглядає рішення такої задачі, а знову ж таки, коли ви говорите, що вони, скоріш за все, виберуть в східній операційній зоні, навіть не всю, звичайно, а там один, ну максимум два напрямки, де сконцентруються сили. Наскільки реалістично, там достатньо складна, тим більше місцевість, це ж не степ, умовно, вугледарний там. Метою активних наступальних дій противника в цій зоні є операційні, в цьому напрямку операційному, є прагнення вийти на східний берег річки Оскіл, там відновити систему оборони по цьому бар'єрному рубежу. На ділянці між Боровою і Куп'янським, як мінімум, дворічною туди, в бік дворічній, це має певний сенс для отримання, наприклад, північної частини Луганської області. От, ну, це багато чому згоджується, пов'язується з активними діями на Лиманському напрямку противника. Тому, ну, це не випадково, це все смуга дії угрупування військ Запад противника. От, там діє 4 армії, одна з яких танкова. Я думаю, що противник буде докладати зусиль певних до того, щоб аби досягнути поставленої мети. Принаймні, скажімо так, лівий фланг цього угрупування, він
в разі прийняття рішення про проведення організацію проведення наступальної операції оперативного рівня на бік Слов'янсько-Краматорської агломерації, я думаю, що лівий фланг цього групування так чи інакше буде задіяний. Їм потрібно вийти на лиман знову. Не то, що на лиман, а зручні райони, взяти під контроль зручні райони для оперативного розгортання наступального групування. Поки вони дуже далекі від цього. Вони витісняють на лиманському напрямку, прагнуть витіснити наші війська з плацдарму на Чорному Жеребці. Тобто вони діють поступово, поетапно, але не встигають до тих строків і термінів, які саме ж собі встановили. Ну, подивимося, що буде далі. Вони прагнуть, там, от, наприклад, на Лиманському напрямку 20-25 армія там оперують активно, намагаються. Ну, я не бачу поки підстав для того, щоб вони встигли. Вони вже провалюють строки. Пане Костянтине, я от, вибачте, задам дурне питання, але от мені цікаво, а для чого їм от прям кров з носу треба вийти, умовно кажучи, на початок наступу, там, на умовний червень місяць? Чому вони не можуть спокійно почекати, умовно, 2-3 там, місяці, взяти певну оперативну паузу? Ми ж прекрасно розуміємо, що навряд чи ми здатні зараз на проведення чогось такого, навіть що було у 23-му році. Чому їм зараз не стабілізувати фронт, підготувати собі спокійно резерви, потім, ну, як? Хай готують, я ж не знаю, вони самі собі встановили, я кажу, що вони. Ми прив'язуємося до тих термінів, які вони самі собі встановили. Це по-перше. По-друге, ну, одна справа наступати літом, інша взимку. Ось. Ну, наступали ж, вон, пожалуйста, 5 місяців вже наступають. Та й наступають, я ж кажу, ну вони співставляють одне з одним. Тобто вони не хочуть повторення Авдіївського цього? Авдіївського. Я не знаю, що вони хочуть, Богдан, я не знаю, що вони хочуть, що вони не хочуть. Ви задаєте такі питання, ну я ж не телепат. Ясно, просто я маю на увазі, розумієте, вони ж, я чому про це питаю, тому що я постійно згадую, як вони... Я можу судити про якісь дії, про оцінки, або якісь складати собі точку зору, ну, точніше, виключно з тих дій, які вони совершають, здійснюють. Я не думаю, що вони там собі думають, що вони там можуть планувати. Ну, я не телепат в цьому сенсі. Безумовно, але я думаю, ви ж прекрасно бачите, як вони досі люблять поговорити про генерала Мороза і про те, як, значить, це їх, типу, головна перевага, що вони здатні наступати взимку на відміну від будь-кого іншого. Та не на слова треба дивитися, а на дії. Ну, а вони наступали 5 місяців, вважаєте, коли там Сирський сказав? 10 жовтня розпочався великий, чи 3 жовтня великий наступ під Авдіївкою? Ну, от, власне, вони почали одночасно і на Мар'їнку там пішли. І от, власне, до сьогоднішнього дня фактично Авторшок іде, що вони ж продовжують просуватися, на превеликий жаль. І на Авдіївському напрямку в тому числі теж, на жаль. Ну, і що, ви це називаєте наступом? Ні, ну, я маю на увазі, що вони, на мій погляд, це абсолютно неспівставні втрати і те, що вони отримали. Безумовно, неспівставні, не на 100%. Не в втратах справа, а в темпах і обсягах. Угу. Не були вимушені зупинитися на Куп'янському напрямку, зокрема, проводити перегрупування. Вони на ряді напрямків суттєво знизили інтенсивність атакуючих і штурмових дій. Ви це називаєте, вони зараз ведуть інтенсивні наступальні дії на двох напрямках, на Краматорському і на Покровському. Але вже близькі до моменту, коли будуть вимушені робити вибір між ними. Угу. Оце дуже цікаво, до речі. І, тобто це, до речі, в першу чергу це стосується і особового складу, і матчастини, всього стосується в цьому моменті. Тобто всього буде вже не вистачати. Ну, я не знаю, що і в чому питання. В тому, чого їм вперше, скажімо так, що у них перше виснажиться? Особовий склад чи, умовно, грубо кажучи, солдати є, нема на чому їхати, чим стріляти? Справа не у виснаженні. У них вистачає живої сили особового складу. Вони підтримують на певному рівні і забезпечення озброєннями військової техніки, штатним ОВТ. Не в цьому справа. Справа у виборі майбутнього напрямку для наступу. Тому що сенс, логіка наступу, наприклад, на Краматорському напрямку має відношення до зовсім іншого напрямку, ніж наступ на Покровському. Тому, скажімо так, у період
планування і організації підготовки цього наступу, про який ми з вами казали на початку нашого ефіру, він буде передбачати ось цей вибір, концентрацію зусиль на певному напрямку. Тому що наступ зараз у бік часика, Часового Яра і Костянтинівки – це має відношення до майбутньої операції у бік Краматорська і Слов'янська. А Покровський напрямок – це більше, скажімо так, відноситься або до гіпотетичної операції у відношенні Турецька, або Курахівсько-Вугледарського виступу. Так я мав на увазі, коли писав про необхідність вибору, наближення цього моменту вибору, писав, мав на увазі саме це. Зрозумів. Добре. Ну, давайте тоді розберемося, от, власне, з тим напрямком, який, власне, ви вважаєте одним з найбільш вірогідно небезпечних в цьому сенсі, тобто, власне, Краматорсько-Слов'янський, чи як ми його можемо правильно назвати. Тобто, грубо кажучи, чи можна говорити, що по великим рахункам бої за часів Ярики, на превеликий жаль, вже по великому рахунку розпочалися, це поки що тільки підготовка, це ще не він, безумовно. Ну так, це проміжна ціль, скажімо так. Значить, там є одна така обов'язкова умова, яку потрібно противнику дотриматись, щоб мати більш-менш зручні умови для організації цього наступу. Це сіверський виступ, проблема сіверського виступу. Його існування, фактично є, скажімо так, або краще, його ліквідація є обов'язковою умовою попередньою організації цього наступу. Плюс противнику треба створити умови для проведення операцій на охоплення, оточення, агломерації. По суті, це вийти в ті райони, де має сенс розгортати, скажімо так, наступальні групування. Це якраз от район Ліману і північніше, з північно-східного напрямку, а південно-східний напрямок – це Часів Яр, Костянтинівка, для того, щоб спробувати хоча б наступати хоча б не з півночі і півдня, а з північно-східного і південно-східного напрямків, потрібно ще вийти в ці райони і взяти їх під контроль. Поки вони дуже далекі від цього. Ну і сіверський виступ. От. Зараз на цьому напрямку діють сили і засоби зі складу групування військ Юг. От. Це 2-3 армійські корпуса плюс угрупування. Ну, ми з вами ще не Лиман, про Лиманський сказали. Там 20-25 армія зі складу групування військ Запад. От вони прагнуть зараз поступово виконати той сценарій, який я змальовував ще зимою, взимку. Тобто поетапно спочатку ліквідувати наш плацдарм на Чорному Жеребці, потім зачистити Серебрянське лісництво, зайняти принаймні північний берег Сіверського Донця на відрізку від Білогорівки до Григорівки. Там Серебрянка і Григорівка. От, вийти на рубіж Ямпіль-Лиман. Це для того, щоб хоча б взяти під контроль з північного сходу, з східного напрямку, отримати стартові умови для проведення операції у бік Краматорська-Слов'янська. В свою чергу на південному сході вони прагнуть вийти на рубіж каналу Сіверський Донець-Донбас, там в районі Часів Яру, а потім прорватися до Костянтинівки. Але справа в тому, що для цього потрібно принаймні спробувати відтіснити наші війська з рубежу Кліщівка-Андріївка, південніше Бахмута. Сам по собі прорив, він чаруватий тим, що ЗСУ можуть здійснити контратакуючі дії по флангам цього наступаючого групування. От. Значить, склад, там я сказав, другий армійський корпус, його головні сили, третій армійський корпус, там 6-та мотострілецька дивізія, 72-га окрема мотострілецька бригада, плюс потужне групування повітряно-десантних військ з двох дивізій, 106-ї і 98-ї. Наскільки я розумію, противник зараз, там у нього є план мінімум по вирішенню цих досягненню проміжних цілей. Вони
прагнуть витіснити наші війська з Сіверського виступу і вийти на рубіж Сіверськ-Званівка, діючи з боку Виїмка, Спірне, Золотарівка, Верхньокам'янське, відсунути від Лисичанська. Тобто, очевидно, що так чи інакше існування Сіверського виступу, коли наші війська стоять в 8 кілометрах від західної околиці Лисичанська, це дуже муляє командування противника. Тобто він зараз зайнятий на суміжних флангах двох угрупувань Запад і Юг вирішенням цих проблемних питань. Але ще раз повторюсь, я вже казав на початку нашого стріму, ефіру, що це програма «Максимум». Тому що очевидно, що проведення оперативно-наступальної операції у бік Краматорська і Слов'янська вимагатиме від противника застосування значно більших сил і засобів у обсягах і розмірах, ніж він спробує це зробити там на напрямку Покровському чи Курахівсько-Вугледарському. Я так розумію, що для них дуже важливо Вугледар Курахова, щоб відсунути нас від цієї, на жаль, уже майже готової залізниці вздовж Азовського моря, яку вони будують, майже добудували вже. Там не стільки від залізниці, скільки від Волновахід. Передові позиції наших військ в районі Володимирівки, вони в 16 кілометрах від північної околиці Волновахи. Загалом утримання цього виступу – це такий своєрідний плацдарм у бік Маріуполя, там 83 кілометри до Маріуполя від передових позицій. Ще треба пройти, як показує практика. Я писав колись про сухопутний коридор. Справа в тому, що середня ширина цього коридору від 80 до 110 кілометрів. Колись російському командуванню здалося, що цього буде достатньо. Як виявляється, для оперативного розгортання більш-менш потужних, значних за обсягом угрупувань наступальних, цього виявляється недостатньо, особливо з появою високоточних дальнобійних засобів ураження у Збройних сил України. Тому це певні проблеми вистачає. Тобто була допущена там колись на якомусь етапі планування російським командуванням помилка. По цій логіці вони тоді мають обов'язково попробувати відсунути нас в Запорізькій області. Їм тоді треба по-любому вийти на прямі підступи до Запоріжжя. В Запорізькій області, найбільш ймовірно, це Маріупольський або Бердянський напрямок. Тому що це дає можливість підрубати цей коридор під корінь. Чим більше військ опиниться західніше, за умови виходу прориву Збройних сил України до Азовського узбережжя північного, тим гірше для противника, важче їх матеріально-технічному відношенні забезпечувати. Їм було б краще, якби, це за умови, це звісно, гіпотетично, тому що минулорічна спроба ЗСУ прорватися до узбережжя була невдалою. Чим менше військ опиниться західніше цього умовного прориву, гіпотетично, тим противнику краще. Зрозуміло. Добре. Понятно, про Запоріжжя ми поговорили. Просто я бачу, що знову ж таки по дуже багатьох знайомих Запоріжжя, що люди дуже бояться, що вони спробують піти і прорватися на Запоріжжя. І чимало людей про це говорить. Чимало хто говорить, а давайте вони щось візьмуть чи з Енергодара підуть. Ви розумієте, всі ці страшилки, тому не міг вас про це теж не спитати. А що тут оцінювати? Тут одна перевага, що можна лівий фланг прикрити річкою широкою. Свій сконцентрувати, обійтися меншим обсягом, розміром сили засобів необхідних. Вони можуть спробувати прорватися між Оріховим і Дніпром. Вони зараз активно займаються тим, що намагаються відновити положення, яке існувало до початку нашого минулорічного наступу. Їм вже вдалося відновити свою першу позицію головного рубежу оборони.
От, і вони зараз намагаються відтіснити нас з Роботіна і по напрямку Вербове-Оріхов, для того, щоб, ну, тобто по флангам цього вклинення діють. От, там задіяна 58-ма армія, ще одне групування повітряно-десантних військ, дві десантно-штурмові дивізії. От, ну, там ще на Пологівському напрямку розгорнута майже нетронута, як то кажуть, 35-та армія загальновійськового складу угрупування військ «Восток». От, тому що Запорізький напрямок передали у склад угрупування «Дніпр» під крило генерала Теплінського, так би мовити. Ну, тобто противник вбачає прямий зв'язок в логіку дій між діями військ, які на Придніпровському напрямку оперують, і на Запорізькому. Ну і тепер Херсонський напрямок, де у нас є там низка плацдармів, назвемо це так, на лівому березі Дніпра. Є, звичайно, багато розмов про те, там доцільно, недоцільно, варто, не варто, що там відбувається, і знову ж таки там багато хто все одно продовжує розказувати, що от там-то ми маємо наступати і все решта. Ваша точка зору, що там, ваша оцінка ситуації саме там на Херсонському напрямку? Ну, там триває коротко кажучи, боротьба за пойму річки. Тому що будь-які гіпотетичні дії, активні наступальні, пов'язані з форсуванням і захопленням плацдармів в той чи інший бік, вони пов'язані з контролем над поймою річки. Ви не зможете приступити безпосередньо до якихось активних практичних дій, не контролюючи пойму. Або принаймні її частину на якомусь більш-менш широкій ділянці. Тому я думаю, що сенсом цієї кампанії літом 2024 буде боротьба за пойму і ці плацдарми тактичні. Нашим військам вдалося створити певні, скажімо так, зачепитися там в певних місцях у поймі і частково за лівий берег. Питання в тому, що як це може грати на перспективу для організації проведення якихось більш масштабних дій. Ну, на даний момент я не бачу можливості не у одній з сторін організувати і провести широкомасштабні дії з форсування і захоплення і утримання більш-менш значних за обсягами масштабами плацдармів або в той чи в інший бік. Добре, тоді не можу вас не спитати про, скажімо так, операції, які проводять там і морські сили, і, ну, там всі сили оборони, давайте скажемо відверто, і повітряні, і там і ГУР, і всі, кого тільки можуть, на, скажімо так, не тільки Кримський напрямок, а в принципі операції проти Чорноморського флоту. Ми з вами якраз говорили от тоді на минулому нашому ефірі про це. З того моменту сталося багато цікавих речей з Чорноморським флотом, дуже, я б сказав, навіть приємних речей. При цьому нещодавно було інтерв'ю пана Буданова і речниці ОК «Південь» пані Гуменюк, яка теж каже, що да, флот там зараз в базах, але там накопичені серйозні запаси ракет «Калібр». От, і у мене пан Павюсов в ефірі теж казав, що в принципі вони брали паузу саме тому, що з ними у них була проблема виробництва, але зараз вони накопичили хороший абсолютно запас. Що буде робити Чорноморський флот? Тим більше там, наскільки я розумію, відбулася дуже цікава заміна. Чи не вперше там очолив флот людина з Севастополя? Що там буде відбуватися на цьому напрямку, саме в морській компоненті? Ну що, Збройні Сили оборони України, і, зокрема, Збройні Сили України проводять планову роботу по зменшенню бойових спроможностей оперативних Чорноморського флоту, тобто намагаються впливати, діяти проти визначених сил засобів противника, які здатні завдавати там ударів дальнобійним ракетним озброєнням, зокрема цими крилатими ракетами морського базування, типу «Калібр». От, знижують в плановому, так би мовити, режимі амфібійні спроможності Чорноморського флоту.
впливаючи на його амфібійні сили у вигляді там десантно-висадкових засобів. Ну, тобто триває певна робота, там має сенс ці удари морськими дронами з повітря протидіють в пунктах базування Чорноморського флоту. Просто я маю на увазі, наскільки є шанс, що, скажімо, щось зміниться? Чи є якісь можливості у росіян поламати цей дуже невигідний для них хід подій, враховуючи, що у них, повторюся, помінявся керівник флоту Чорноморського? Ну, так тут справа не в особистості керівника флоту. Вони всі розуміють ситуацію, обстановку, володіють інформацією відповідно. Що тут може помінятися? Ну, поясню, от, пане Костянтине, дивіться. От я на днях бачив ролик, я розумію, що це може. Я не вірю російській пропаганді, але я просто дуже уважно відслідковую все одно, що вони викладають. Наприклад, вони зараз, наскільки я зрозумів, хочуть розгорнути широкомасштабну програму по використанню FPV-дронів проти, власне, наших морських брандерів, які ми атакуємо і кораблі, мовляв, ну не можемо ми те, а от навчимося і будемо таким чином відбивати можливості наносити удари в морі, а значить тоді ми зможемо діяти в акваторії. Звісно, противник шукає засоби протидії нашим активним засобам. Ми, в свою чергу, шукаємо засоби, як впливати на Чорноморський флот, не маючи корабельного складу. Ну, триває це протиборство, що тут може мінятися? Продовжиться битва на морі, що? Ну, мінятися, що, наприклад, от, на жаль, от, на превеликий жаль, слід визнати, що от каби стали в певному сенсі геймченджером на полі бою. Це срань, якої у росіян, напевно, чи не єдина, остання. Я не розумію, що таке геймченджер. Це, по-перше, по-друге, каби. Триває робота пошуку засобів протидії. Це залежить від цілого ряду факторів, наприклад, обсягу військово-технічного співробітництва нашої країни і країн-союзників, від спроможності ВПК України створити відповідні засоби, знайти засіб, як методологічний, так і військово-технічний, протидіяти носіям, наприклад, цих кабів. Ну, це все в динаміці. Ну, пане Костянтине, ви сказали, що таке геймченджер. Геймченджер – це історія, яка різко дає можливість одній, що я вам пояснюю, ви прекрасно розумієте, що мається на увазі. Тобто, росіян реально єдиний був стратегічний запас, чого у них було гігантська кількість старих авіабомб, які не можна було використати на полі бою. От вони знайшли можливість його використати. І використовують, на жаль, з великою проблемою для нас. Знову ж таки, не мені вам пояснювати. Використовують. Ну, а що, удар по авіабазі Морозовськ був випадковим? Ні, абсолютно. Звичайно. Ну так шукають якісь способи протидії, чи ні? Звичайно, на 100%. Ну, мається на увазі, ми ж розуміємо. Я ж вам кажу, в динаміці це, я не знаю, я не телепат, я можу оперувати лише інформацією із відкритих джерел. Я ж вам кажу, ви мене питаєте, що зміниться, бо поміняли командуючого флотом. Да нічого не зміниться по суті, не по логіці, ніяк не зміниться. Так, вони будуть шукати засоби протидії і надалі. Но вони це робили і до при старому командуючому флоті. Ну, це ніяк не вплине. Угу. Я можу вам відповідати коротко і лаконічно, що ніяк не вплине. Як вам зручно, пане Костя? Ви хочете, щоб я вам розвернуті відповіді давав? Ну, я вам і кажу, що війна по наїттю зараз, вона вже неефективна. Війна сама по собі – це таке заняття, яке любосистемність полюбляє і плановість. На 100%, особливо зараз. Просто воювати по неїтю. От вони так зробили, а ми зробимо так. А післязавтра вони, чи завтра вони зроблять сяк, а ми ще от так. Відповідати. Це війна по неїтю, вона неефективна. До речі, хотів задати таке питання, скажіть, будь ласка, а що заважає російським кораблям, умовно кажучи, наносити удари тими ж калібрами, і там дальність дозволяє втричі далі літати? Треба виходити в визначення позиційні райони, займати позицію, чекати на команду, потім отримувати дані для стрільби, вводити їх в відповідні засоби. Ні, я маю на увазі, а чому прямо з бухти не можна? Вони ж можуть з бухти стріляти, в чому проблема? Вийшов в акваторію і відстрілявся собі по будь-якій цілі. Значить, не можуть. Ну, яка причина? От я просто не знаю, чому. Я чому не проблема? Знаю. Ну, вони не стріляють з бухти. Тобто є ризик того, що ракета впаде вниз і чи щось? Я не знаю, який ризик. Я ж вам кажу, на мій погляд, це військово-технічна якась причина. Ага. Зрозуміло. До речі, вони основну масу носіїв своїх перетащили в пункт базування Новоросії. Туди ж перетащили з Криму ракети. Зараз в пункті базування головної бази флоту в Севастополі залишився лише один – МРК «Циклон».
От. Ну, ще з москітами є одна лайба, яка в Новоозерному стоїть. Ну, це для зернового коридору. Ну, решта більш-менш таких нових і бездатних засобів вони перетащили, включаючи підводні човни, вони перетащили Новоросійськ. Новоросійськ. Да. В Севастополі залишилась лише Ростов-на-Дону, яка в кавичках повреждена тінями, вона там, типа, якоби на ремонті. Ну і останнє питання, власне, поява F-16, постійне питання. Що воно може нам дійсно дати, і чи може воно стати тим фактором, який, ну, звичайно, не те, що там прям переламає хід подій, але у всякому разі, ну, хоча би стане вагомим аргументом, таким, як, повторюся, на жаль, на певний момент зараз для росіян стали ті шкаби. ПВО, вони в першу чергу це авіаплатформи, які допоможуть посилити здібності нашої протиповітряної оборони. Ну, в першу чергу в глибині контрольованої території. Тобто, наприклад, умовно там працювати по літаках, які там, власне, запускають каби, це складніше Вони буде. будуть працювати по крилатим ракетам. Ага, Тому що ясно. основну масу засобів ураження дальнобійних складають саме оцей тип озброєння – крилаті ракети. Ну, шахеди ще є, ну, а основна така потужна, більш-менш складова дальнобійних засобів ураження – це крилаті ракети. Тобто, М-16 дозволять посилити наші здібності по перехопленню цих ракет крилатих. всі сподівання, умовно кажучи, що це буде підтримка в плані фронтових наших підрозділів, щоб вони, грубо кажучи, відігнали їх фронтову авіацію від лінії фронту, це хибні сподівання. Що значить хибні сподівання? Ну, а чому зараз тоді не відганяють? бо їх нема. Я про При F-16 їх. чому здесь план? F-16 є інші зразки авіаційної техніки. А не відганяють, тому що в цій зоні дії ППО противника військова, яка більш потужна, ніж у нас. Безумовно. Ну, то а як це поява F-16 змінить цю ситуацію? Ну, у них же є більш далекобійна зброя, умовно кажучи. Якщо наші Р, скільки там 27 летить максимум там до 20-30 кілометрів, і то це така. Це може статися, якщо вони винесуть ППО на якійсь ділянці, винесуть протирадіолокаційними засобами, активними наступальними, винесуть ППО противника. Тоді з'явиться якась зона або відтінок, де можливо відновити рівновагу у повітрі. На даний час, на жаль, перевага у повітряному просторі у противника. Саме тому й наносяться удари кабами. Там від 30 до 40 кілометрів дальність дії, ну, максимум 50-60. Це визначені цілком рубежі пуску, запуску цих ОМПК і таке інше. Звісно, що якщо прибрати ППО противника на цій ділянці, то рубежі або взагалі запуски ці каби перестануть бути ефективними, або після втрати чергової партії цих Су-34 чи Су-24 противник припинить їх застосування. Для Зрозумів. цього, ще раз повторюсь, потрібно прибрати ППО противника. Це не така проста справа, як здається. Чомусь всі сподіваються, що F-16 будуть панацеєю. Вони не будуть панацеєю. Це, ну, просто вони збільшать кількість наших літаків і номенклатуру озброєння. Ну, зрозуміло. Добре, дякую дуже за розмову. Це був пан Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив». Дякую за бесіду. Ну, от, власне, друзі, встигли, ну, не всі, але чимало тих питань, про які постійно дискутуються в інтернетах, про те, що там де буде, як це буде і як воно може вплинути. Ну, от, пан Костянтин цілком фахово, по-моєму, здається, всім все пояснив. Дякую всім, що слухали. Побачимось, почуємось.